надто керочі невільничий ринок у Кафі. Кафа. Теперішня Феодосія в Криму. Сонце сходить над море, муедзин виходить на мінарет і кличе до молитви. Просинається базар, його життя шумить, вирує, чути різні мотиви. І от коли вся маса звуків доходить до свого апогею, в базарний шум вплітається український мотив. Спочатку базар не слухає і заголошує пісню, але чим далі шуми тихнуть, базар прислухається, і нарешті звучить тільки вона, українська.